Північ Індії скував справжній зимовий холод. У штатах Утар-Прадеш і Пенджаб стовпчики термометрів опустилися до 2 градусів за Цельсієм. Місцеві до такої погоди не звикли. Кутаються у вовняні ковдри і гріються біля багать. На вулицях волонтери роздають гарячі напої. Навіть мінімальні заморозки в Індії – загроза для тисяч людей, адже чимало індусів живуть у нашвидкоруч зведених халупах без опалення.